Який вимірює ефективність і коефіцієнт корисної дії громадських організацій і взагалі благодійницької діяльності, заснований, увага, в 1893 році. В Україні от подібних інституцій, які би займалися вимірюванням ефективності, да? От я не знаю принаймні, да? І я знаю, що це буде нашим наступним кроком на через кілька років. Тому що, наприклад, в Німеччині зараз корпорації вже давно не міряються в кого, ну, більша благодійність. Там немає не соціально активних і не благодійницьких там корпорацій. Тут не питання, що ти можеш дати 100 штук на благодійність. Будь-який дурак може, да? Тут питання в тому, щоб ти внесок благодійницький зробив таким чином, щоб на твої 100 тисяч ефекту було на 200. Да? Чи там хоча б на 112. Бо хто вклав 100 і отримав ефекту на 100, той, ну, так собі благотворитель, да? А хто вклав на 100, а отримав ефекту на 110 і далі, той молодець. От. Відповідно, що це для нас? Серед громадських організацій, з якими ми зараз ведемо перемовини про акредитацію, да? І ми розуміємо, що таке буде. Є організації, що якраз і працюють в основному з того напрямку, щоб знаходити дітям сім'ї, а не займатися розбудовою дитячих будинків. І ми розуміємо, що це принципово важливий крок. Да? Інша частина питання про навчання донорів. Я думаю, що це буде нашим наступним кроком. Що називається дружній фонд, фонд газети «Комерсант», який в Росії називається «Русфонд», в Україні називається «Уфонд», дуже просто, вони дуже спокійно пояснюють, чому вони з кожної транзакції, з кожного благодійного внеску залишають собі, здається, зараз це чи то 3,5, чи то 4,5%. Все нормально. Їм справді треба забезпечувати свою інфраструктуру. Більше того, їхні зусилля, вони точно приносять більше користі, да? Ніж якби вони не працювали і не, ну, відповідно не займалися активним пошуком грошей на взагалі ці благодійні проекти. Для буржуїв, для пересічних буржуїв це абсолютно зрозуміло. Ми хочемо стартувати якраз з тим підходом, що спочатку треба навчити людей активно, ну, активно жертвувати, навіть за безкоштовно. Це така, знаєте, сьогодні у нас акція. Купіть там от эту фігню по двойної ціні і вторую получите безплатно. Ну, жарт. Мається на увазі, що ми спочатку хочемо привчити масових і корпоративних донорів до зручності і важливості використання такого ресурсу, як власне біржа, та й взагалі, ну, там, корпоративна і масова благодійність. Згодом ми, звісно, дійдемо до того, що, наприклад, один з проєктів, і це дуже нормально, да? Є, ну, там, проєкт, я не знаю, про що зараз так згадати, ну, умовно кажучи, притулок для собачок в Гостомелі, да? Все кльово, він працює. В нього є там статті витрат на побудову, я не знаю, якихось нових вольєрів, на закупку корму для цих собачок, на закупку ліків і так далі, і так далі. Абсолютно логічним, за який час була би поява нового проєкту, який би показував, що друзі, а давайте, ну от просто не на корм дамо, а на те, щоб ця організація жила і комусь там платила зарплату своїм там тим же двірникам, які чистять ці вольєри. І це, ну, був би зрозумілий хід, і таким чином ми збираємося долучати і привчати масових і корпоративних донорів до фінансування адміністративної частини благодійницької діяльності. Я думаю, що на початку це буде так. Якщо потім ми прийдемо до якогось відсотку, це можливо, але точно не найближчі роки, бо, знову ж таки, всі відомі мені біржі благодійності, і американська найбільша в світі Global Giving бере собі 15%. Better Place бере собі від 5 до 15%, але це на вибір жертводавця. Тобто ти можеш написати 0 там, а можеш, але по дефолту воно стоїть 15, да? Різні благодійницькі біржі беруть собі різний відсоток, і для них це зрозуміло. Ми розуміємо, що перед тим, як це стане зрозумілим і звичним, і спокійним для наших масових донорів, треба їх спочатку взагалі привчити до цього механізму. Дякую.